Йдемо далі. Карантин, окупація, обстріли. Миколаївські школярі вже більше 3 років на дистанційці. І в деяких громадах області відновити класне навчання просто неможливо до сьогодні. Чи є вихід, аби підтримувати процеси соціалізації дітей, здобуття освіти в таких населених пунктах, знає Марина Михайловська. Холод в лапки допікає. 6-річна Маша спеціально вивчила віршик про зиму до різдвяного ранку. Це перше спільне святкування і заняття для вихованців інклюзивно-ресурсного центру. Нам випала можливість провести разом для своїх дітей і для батьків різдвяну казку для колективізації дітей, для того, щоб вони почували себе більш колективно, так як вони займаються тільки індивідуально. Сьогодні в них і вчора було перше знайомство поміж собою. Під час війни цій громаді повноцінно займатися з дітьми неможливо. Освітні заклади через небезпеку обстрілів тут досі працюють дистанційно. До війни ми мали 2600 учнів в громаді, під час окупації було 1300, на сьогодні в нас повернулося і навчається в закладах загальної середньої освіти 1930 учнів. Тобто ми маємо тенденцію і таку статистику, що діти повертаються. Завдяки благодійникам в місті відкрився цифровий освітній центр «Вулик». Тепер тут займатимуться та проводитимуть дозвілля дошкільнята і учні громади. Такі навчальні центри, яких фондом на Миколаївщині створено вже 18, є ключовою точкою, по-перше, забезпечення освітньої ресоціалізації, можливості дітям поспілкуватися один з одним, попрацювати з тютером, долучитися до сучасної комп'ютерної цифрової техніки, брати участь у заходах підготовки до навчальних процесів. Для проєкту обрали протирадіаційне укриття в єдиній вцілілій школі. Приблизно таким чином виглядали всі ці приміщення, як у ремонту знали багато років. Благодійники облаштували укриття за всіма стандартами безпеки, зробили сучасний ремонт, завезли якісні меблі та необхідні засоби навчання. Крім того, завдяки фінансуванню з Литви почали замінювати вікна в приміщеннях школи. Перебувати в освітньому центрі дітям комфортно і безпечно. Займатися з дитиною можна знайти будь-якого вчителя, але в будинку, на жаль, нас зараз небезпечно, а завдяки центру безпечне місце, тому це тільки великий плюс, це в першу чергу, що є де можливість саме це приміщення. В планах продовжити ремонти в усьому підвалі закладу, аби зробити в ньому підземну школу. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».